Доброго дня! Тут ви можете побачити виробництво деревних пелет для опалювання і також виробництво гранул різного діаметру для туалетів для домашніх тварин торгівельної марки KittyKiss. Завдяки обладнанню Artmash ми займаємося виготовленням гранульованих наповнювачів для туалетів домашніх тварин. За останні місяці наш асортимент значно збільшився. Наше виробництво виробляє продукції з деревини різних порід, з кукурудзи та сої. Мають різні аромати та кольори. В першу чергу ми виробляємо високоякісний та сертифікований товар, тому нам було важливо знайти якісне та надійне обладнання. Саме це спонукало нас обрати обладнання Artmash. Воно повністю задовольнило потреби нашого виробництва. Велике значення для нас також має сервіс компанії, який є доступний та оперативний в вирішенні будь-яких питань. Завдяки обладнанню Artmash на український ринок виходить якісна продукція торгівельної марки KittyKiss, яка виготовляється з різної сировини та має різний розмір гранул від 2 мм до 8 мм. І гранули йдуть без зайвого пилу. В середньому, завдяки цьому обладнанню, в нас виготовляється від 2 до 4 тонн за зміну. Завдяки обладнанню від компанії Artmash ми маємо змогу виготовляти якісний товар на українському ринку та маємо амбітні плани для розширення української продукції за кордоном. Дякуємо вам!